Революції замислюють романтики, а от користуються її плодами негідники. Відомий принцип, схоже, спрацював колись у Хмельницькому. Тут удруге оголосили в розшук Леніна. Монумент вождя скинули місцеві активісти ще 14-го року. Якийсь час 20-тонний ідол пролежав просто неба, а потім зник. Навіть у якості лому загальна вартість пам'ятника може сягнути майже 1,5 мільйона гривень. Напевно, тому дворічні пошуки Ульянова спіткала невдача, її справу закрили. І саме тому днями місцева прокуратура скасувала постанову про закриття кримінального провадження і поновила слідство. Це кадри дворічної давнини. Хмельницькі активісти зносять пам'ятник Леніну. Спершу хотіли розтрощити кувалдою, та коли побачили, що він з бронзи, передумали. Бронза, дивіться, от тут вже 100 грам є справді. Скульптуру завезли на територію комунального підприємства, але договір про зберігання чиновники чомусь не уклали і навіть не взяли її на баланс. Їх ніякого опису, ніякої документації щодо пам'ятника не було. Ні матеріалу, ні ваги, ніяких технічних даних в управлінні не було і просто не передавалось. Його просто перевезли на територію і залишили. Та схоже, колишній чиновник каже неправду, адже пам'ятник мав облікову картку з усіма технічними характеристиками і до повалення був на балансі облради. Так чи інакше, але з території комунального підприємства бронзовий Ленін вагою понад 22 тонни зник. Згодом активісти його знайшли у приватній фірмі з переробки металобрухту. Нам дали його сюди на хранення. Ну, ми по територію, коли очищали, ми положили його сюди. Кого? Пам'ятник. Пам'ятник був замотаний чорною плівкою та прикритий купою брухту. Коли почали розбиратися, виявилося, що це зовсім інший Ленін, утричі менший за розмірами, а головне – не з бронзи, а бетону. Справу правоохоронці відкрили, але чому так сталося, так і не з'ясували. У новій поліції взагалі не побачили складу злочину і влітку цього року справу закрили. Пам'ятник був? Був. Передали, передали. Чому не взяли це далі? В подальшому, я так думаю, хтось був дуже зацікавлений. Фактично, гроші вкрадені у міської громади. Активісти звернулись до ГПУ, після чого матеріали про зникнення Леніна взялася вивчати місцева прокуратура. Було встановлено, що постанова слідчим була прийнята передчасно, без повного всебічного неупередження дослідження усіх обставин кримінального провадження. Наразі слідство відновлено. Чи знайдуть пам'ятник з другої спроби або хоча б причетних до його зникнення, невідомо. Лариса Світловська, Поліна Спасенко, Тарас Тарасов, телеканал Інтер, Хмельницький.